Доброго дня, шановні колеги. Що впливає на результат нашої роботи? Однозначно, це знання лікаря. Однозначно, це розуміння анатомії. Проте ще дуже важливим є розуміння препаратів, з якими ми працюємо. Адже, безперечно, склад, реологія та принцип дії продукту буде формувати той результат, який отримує наш пацієнт. Відповідно, для лікаря це інформація про те, який інструмент, тобто препарат, ми використовуємо в яких випадках. Наприклад, плазмотерапія Endoret та препарат на основі полінуклеотидів Regeneron. Ці препарати є стимулюючими, ці препарати є відновлюючими, проте вони мають різний принцип дії. Саме тому ми їх будемо використовувати при різних ситуаціях. Наприклад, після деяких процедур нам потрібно зняти запалення, яке відбувається в тканині. Для цього ми будемо використовувати плазмотерапію Endoret, яка вже з першої процедури дасть хороший результат. Що стосується Regeneron, є апаратні методики, які не передбачають протизапальної дії. Саме тоді лікарю потрібно враховувати той факт, що Regeneron не зупиняє запальний процес, він його контролює. Саме так, ми зараз живемо з вами в такий час, що навіть це ми можемо контролювати. І саме тоді, коли нам потрібно регулювати цей період, ми будемо обирати Regeneron. До прикладу, якщо ми готуємо пацієнта до альтеротерапії, ми можемо використовувати плазмотерапію Endoret. Після альтеротерапії нам потрібно регулювати синтез колагену в тканині. Для цього синергістом може виступати препарат Regeneron, який не блокує тих процесів, які ми запустили альтерою, який їх контролює, адаптує та стимулює в синергії результат. Саме тому ці препарати є схожими по ефектам, проте різними по дії. І саме тому вони використовуються при різних завданнях. І тільки тоді, коли лікар розуміє принцип дії кожного з них, він правильно обирає для себе продукт, що і забезпечує гарантію якісної процедури. Основні властивості регенеративної медицини, тобто препарати Regeneron та Endoret плазмотерапію, ми також можемо поєднувати в комбінованих протоколах перед та після блефаропластики. Де це актуально? Наприклад, готувати пацієнта до пластичної хірургії ми можемо за допомогою Endoret. Перед та постпроцедурному періоді після блефаропластики ми використовуємо Endoret. Тоді, коли нам потрібно проконтролювати хід розвитку чи профілактувати загоєння рубця, ми будемо використовувати Regeneron. Адже він структурно покращує якість тканини, що й буде гарантувати нам якісний ефект. Підписуйтесь на наш канал та залишайте свої запитання в коментарях під відео. Я з задоволенням дам на них відповідь. До зустрічі!